Пане Володимире, добрий день. Доброго дня. Вітаю. Вітаю, Вікторія, вітаю, Віталій. Дякую, що можемо сьогодні поспілкуватися. Володимире, отже, з візиту Зеленського починаємо. Тож, чи бачите ви позитивні сигнали у ньому? І, знову ж таки, чи варто нам чекати інвестицій з Америки в Україну після цього візиту? Давайте, напевно, трошки розділимо. Перше, що треба відзначити, що дуже добре, що відбувся цей візит українського президента до Сполучених Штатів на найвищому рівні. Два президенти познайомились, врешті зустрілись і проговорили порядок денний двосторонніх стосунків. Що буде далі, покаже тільки час, але я точно знаю, що американські партнери і президент Джозеф Байден є абсолютно палким, чітким і однозначним прихильником як України, так і в цілому демократичних цінностей. Тому це дуже надійне партнерство. Це перша частина. Але друга частина полягає не в тому, що ми приїхали в Америку, що нам дасть Америка, а в тому, що Україна може дати цивілізованому світу і врешті-решт, наскільки швидко може Україна стати членом Ліги розвинутих демократичних держав. А це вже питання до нас. І я би не ставив питання, що ми поїхали туди, а нам дали от якусь кількість там грошей, умовно кажучи. Так, нам потрібна фінансова підтримка. Але ми маємо розуміти, що нам не менше цієї фінансової підтримки потрібна сильна розвинута економіка, розумна соціальна політика і, зрозуміло, нам потрібна дуже чітка стратегія щодо нашої обороноздатності. Пане Володимире, ми знаємо, що успіх України – це передусім успіх її громад. Ми знаємо, що ви були основоположником децентралізації в Україні. І цю реформу вважають однією з найуспішніших. Багато маленьких сіл, селищ, містечок нарешті отримали гроші на свій розвиток. На вашу думку, якої ваги зараз набрали громади і в яких питаннях? І чи взагалі задоволені ви результатами децентралізації, яка от відбувається? І що на форумі говорили сьогодні? Ми знаємо, що ви були на форумі в Івано-Франківську. Дякую за ваше запитання. Насправді, дійсно, ми пройшли великий шлях щодо проведення децентралізації в Україні і дали нові можливості українським громадам. І вони почали розвиватись, відкривати свій потенціал. Люди почали включатись в роботу. Але те, що я бачу зараз останніх декілька років, говорить про те, що процес децентралізації в багатьох питаннях зупинився або взагалі крокує назад. Децентралізація не завершена. Невеликі громади, на превеликий жаль, після виборів 2020 року втратили фінансовий ресурс, їм дали багато повноважень, але у них їм не додали фінансових ресурсів, як це було передбачено нашою стратегією. Сьогодні громади отримують 60% податку на доходи фізичних осіб, це є несправедливо. Ці громади мають отримувати 75%, і ми так планували зробити. На жаль, зараз немає діалогу з владою, і влада не чує громади. Тому нам потрібно завершити децентралізацію, відновити справедливість і захищати децентралізацію, чого сьогодні не відбувається в діючому політику. Що стосується форуму, дійсно, я взяв сьогодні участь з нашою командою, нашої політичної партії «Українська стратегія» у форумі платформи громад у Івано-Франківську. Я тут працюю вже другий день. Багато відвідав і в тому числі громад, зустрічаюсь з людьми. І сьогодні ми підписали меморандум між «Українською стратегією», нашою політичною силою, політичною командою, платформою громад щодо об'єднання зусиль і нашої стратегічної співпраці в багатьох сферах, і ця співпраця говорить про побудову сильної, потужної політичної сили вже на теренах Івано-Франківської області, і ми цьому радіємо, у нас прекрасні тут партнери, хороша професійна команда, будемо рухатись вперед. Пане Володимире, ми дякуємо вам. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України 2016-2019 років, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а також децентралізацію, яка зараз відбувається в Україні.